Біля берегів канадської провінції Нова Шотландія знаходиться Oak Island або Дубовий острів. Ось уже понад 200 років люди намагаються розгадати його таємницю. Адже на острові захований величезний скарб, про який знають усі. Але ніхто не може його знайти. У 1850 році онук моряка Деніел МакГіннес знайшов у дідівській скрині на острові Оак кілька старих карт із зашифрованими написами. Деніел звернувся по допомогу до старого дідового друга, який жив неподалік. Той зацікавився знахідкою і пообіцяв допомогти, але тієї ж ночі загинув у загадковій пожежі. Разом з ним згоріли і всі записи старого МакГіннеса. Але на згарищі хлопець знайшов вхід до таємничої шахти, вкритий такими самими знаками, як на карті. Понад сторіччя ця шахта приваблює на острів сотні шукачів скарбів. Але дістати її багатства поки не вдалося ані авантюристам, ані великим буровим компаніям. Ретельність, із якою прихований вміст шахти, вражає. Штольня поєднана з морем численними штучними каналами, тож чим більше копаєш, тим більше води прибуває. Але що ж там на дні тунелів? За однією з версій, тут заховані скарби піратів капітана Кідда та Едварда Тіча на прізвисько «Чорна Борода». Вони дійсно заходили у тутешню бухту, але навряд чи корсари збудували б таку складну конструкцію для зберігання награбованого. За іншою версією, це скарби британських ченців. Після розпуску аббатства святого Ендрю зникли і багатства, що зберігалися в підвалах. На користь цієї версії говорить те, що частина ченців дійсно втекла за океан. Пошуки скарбів уже коштували життя шести копачам. Перепродавали острів принаймні 5 разів. Востаннє його купила мічиганська група глибинного боріння за 7 мільйонів доларів. Та наразі їхня єдина знахідка – іспанська золота монета. Після численних розкопок фахівці компанії «Галіфакс» дійшли висновку, аби збудувати цю шахту, знадобилося б півроку та праця щонайменше тисячі людей. Ці факти змушують припустити – цінність скарбу така велика, що титанічні зусилля тих, хто його заховав, були виправдані. Лоліта та Рорі Гантери 2005-го провели у Камбоджі медовий місяць. Молодята порахували, що орендувати тут острів на 100 років коштує стільки ж, скільки піврічна оренда квартири у рідному Лондоні. Молодята й не здогадувалися, що за якихось 10 років цей острів зробить їх мільйонерами. Бідність, сміття на узбережжі та місцеві мешканці, які ніколи не бачили іноземців – це було перше, з чим зіткнулося подружжя Гантерів на власному острові Сонг-Саа. Але вони задумали збудувати тут курорт, і їх було уже не зупинити. Якоїсь миті ми зрозуміли, що йдеться не лише про комерційний проект, а про зміну життя усього острова. Ми зрозуміли, якщо зараз закладемо зміни, то сотні тутешніх мешканців матимуть краще довкілля і краще життя. Меліта спроєктувала його самотужки. Матеріали знайшли просто на узбережжі. Корчі, прибиті морем, дошки зі старих човнів та металобрухт. Навколо острова створили 200-метрову зону, де заборонено ловити рибу. І за 10 років злиденне місце перетворилося на розкішний курорт. Одна ніч на тутешній віллі коштує 900 доларів. І від туристів немає відбою, адже тут найбільше розмаїття морських тварин у Камбоджі. Кількість видів зросла у 10-ро, та потенціал цього місця ще більший.
Ми створили команду з місцевих, які стежать за роздільним збором сміття і відносять його на переробну станцію. Ми не управляємо нею і не слідкуємо. Це суто ініціатива громади. Дев'яносто відсотків працівників готелю з місцевих сіл. На узбережжі немає сміття. Тепер його тут сортують та переробляють на вторсировину. Одна мрія перетворила острів на казку, а Меліту та Рорі Гантерів – на доларових мільйонерів і власників одного із найдорожчих курортів Камбоджі. У 2006-му під час зйомок документального кіно «Скат» ужалив в груди відомого ведучого натураліста Стіва Ірвіна. Чоловік загинув миттєво. По всьому світу скати вважаються одними з найнебезпечніших морських монстрів. Але тільки не на острові Великий Кайман. Тут люди шикуються в черги, аби тільки пообніматися з ними. Узбережжя острова Великий Кайман відоме на весь світ як місто скатів. Цих морських тварин тут десятки. І вони настільки дружні, що їх можна годувати з рук і навіть обнімати. Кількадесят років тому у цій бухті рибалки почали обробляти свій улов, а риб'ячі залишки скидати у воду. Скати, що жили поруч, відчули легку здобич і почали припливати сюди слідом за човнами. Рибалки змінилися туристами, але скати продовжили припливати в бухту на обід. Їх підгодовували підприємливі місцеві жителі, які таким чином забезпечили собі постійний приплив охочих помилуватися на морських хижаків. Зараз тут постійно живуть півсотні скатів. Туристичні агенції запевняють, вони цілком ручні. Втім, зоологи наголошують, що саме цей вид, скат-хвостокол, щороку вбиває по кілька людей. Оцей шип, да, він страшний. Він, по-перше, дійсно міцний. Це от така от голка, зазубрена голка. При тому вона може бути у вас вігнана з великою силою, тому що м'язова маса у хвостокола хороша. А при тому там ще й отруйна залоза. Єдиний варіант, при якому він вас прохромить цією голкою, це якщо в нього будуть підстави вважати, що ви його атакуєте. Таких варіантів два. Один – це якщо, побачивши хвостокола в воді, кидаєтесь з ним погратися. Другий варіант, на жаль, від якого ми менш застраховані, це коли хвостокол просто лежить і спить на дні, присипаний мулякою, і ми випадково наступаємо на нього ногою. Відсвяткувати прихід нового 2019 року разом із людьми вирішили тюлені. Більш ніж півсотні ластоногих виповзли на вулиці яскраво освітленого міста Родіктон-Байт-Арм, що на острові Ньюфаундленд. І хоча канадські закони категорично забороняють людям контактувати з дикими тваринами, тюлені з цим явно не згодні. Острів Ньюфаундленд лежить на шляху міграції гренландських тюленів. Побачити їх на узбережжі – звична справа. Але нашестя ластоногих у середмісті Родіктон-Байт-Арм ще не бачили. На кілька тижнів тюлені влаштували справжній хаос. Вони блокували дороги та залазили на подвір'я. У життєвому циклі гренландського тюленя дуже важливу роль відіграє плавуча крига. От саме на плавучій кризі в них відбуваються найважливіші події в житті. Вони знайомляться, вони паруються, виношують дитинчат і народжують їх. Наразі вона тане, причому тане стрімко. Через аномально теплу зиму майже уся крига на півночі острова розтанула. Тюлені лишилися безхатьками і вирушили в міста. Вони і раніше проявляли до людей неабиякий інтерес. Особливо до рибалок. Але тепер жарти закінчились. Вчені попереджають – ластоногі голодні і непередбачувані. В них
їх пащека і зуби більше, ніж вівчарки. То все ж таки, тут головний принцип взагалі з дикими тваринами – не дратуйте. Самі вони вкрай рідко нападають. А от якщо вже вони можуть сприйняти щось як напад на себе, от тоді вони будуть захищатися, що ж поробиш. Вони ж не знають, що ви насправді любитель природи і хотіли їх просто пообнімати. Вони думають, що якщо щось на них кидається і пробує обняти, то, мабуть, їсти буде. Тож навіть якщо дуже кортить зробити селфі на тлі морського гіганта, краще не варто. Побережіть себе. О май гад! О май гад! Земля на початку часів. Саме так Чарльз Дарвін назвав Галапагоські острови. Адже 90% їхніх мешканців з'явилися задовго до появи людини. Саме унікальні тварини з Галапагосів і наштовхнули Дарвіна на створення теорії еволюції. Утім, це далеко не єдині острови, на яких живуть унікальні істоти, що їх не побачиш більше ніде у світі. Олень завбільшки з долоню живе у джунглях острова Суматра. Канчіль або мишачий олень – це найменша копитна тварина на планеті. У цієї крихітки немає рогів, зате є чималі ікла. Крім рослин, вони не проти поласувати метеликами та хробаками. Неймовірно, але канчілі живуть на планеті щонайменше 35 мільйонів років. І саме від них еволюціонувала решта парнокопитних – від свиней до жирафів. Скільки мишей-оленів лишилося на планеті, вчені не знають. Адже канчілі дуже полохливі. І за найменшої небезпеки ховаються у хащах чи навіть пірнають у ріки. Аби побачити шоломоносного птаха-носорога, доведеться продиратися джунглями островів Суматра та Борнео і пильно прислухатися. Звук її крил, на думку вчених, схожий на шум потяга. Свій неймовірний шолом самці птахів-носорогів використовують для боротьби за територію. Вони злітають у повітря і влаштовують справжні лобові атаки. Чий череп міцніший, той і переміг. На сусідньому острові Сулавесі живуть тварини-ніндзя. Привид довгоп'ят, або як його ще називають макі-домовий, одна з найменших мавп на землі. Але має найбільші серед своїх родичів очі. Вони більші за увесь її мозок. Але це не заважає макі бути чудовим мисливцем. Неймовірно, але ця пухнаста крихітка – справжня машина вбивства. За одне полювання вона знищує десятки комах, ящерок і навіть птахів, адже відчуває постійний голод. Черепахи із найдовшими шиями на планеті живуть в Австралії. Їхні шиї навіть не втягуються у панцир. У разі небезпеки ці земноводні, як скунси, бризкають у нападника смердючою рідиною, запах якої ніколи не вивітрюється. Нещодавно вчені встановили, що черепахи запам'ятовують обличчя людей і не такі вже й беззахисні, як може здатися на перший погляд. Останні динозаври збереглися саме на островах. Неймовірно, але казуари з Нової Гвінеї та Австралії майже ідентичні із овірапторидами, що жили на Землі 100 мільйонів років тому. Сучасні динозаври зберегли на своїй голові кістяний ріг, гострі як леза кігті і агресивний характер. Казуарів офіційно внесли до Книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніших птахів у світі. У двобої із цим птахом людина просто не має шансів. Втекти теж навряд чи вийде. Казуар бігає зі швидкістю 50 км за годину, легко перестрибує перешкоди та ще і відмінно плаває. Метрові краби мешкають на островах Індійського та Тихого океанів. Середній краб, пальмовий крадій, важить як вгодований кіт. Це найбільший відомий науці вид.
У пошуках здобичі краби залазять на дерева, проте цікавлять їх не тільки кокоси. Вони із задоволенням можуть поласувати і сплячими птахами. Нещодавно експедиція американських вчених зробила відкриття. На островах, де живуть пальмові крадії, птахи не гніздяться, а щонайбільше зупиняються на ночівлю. А там, де є гнізда, немає цих крабів. Адже вони не можуть дихати під водою і не плавають. А отже, на все життя лишаються на рідному острові.